У Мукачеві відбулася 42-га позачергова сесія. На порядку денному три питання. У сесійній залі присутній 31 депутат. На засіданні обранці внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку Мукачевської міської територіальної громади на 2023 рік. Розглянувши звернення головних розпорядників бюджетних коштів, а саме виконавчого комітету та управління будівництва та інфраструктури Мукачевської міської ради, пропонується внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на 2023 рік у додаток 2 та 3, тобто до переліку програм та переліку об'єктів, які фінансуються за рахунок бюджету. Дані зміни відображені до проєкту рішення в додатку 1 та 2. Депутати внесли зміни до бюджету Мукачевської міської територіальної громади на 2023 рік та виділили 10 мільйонів гривень на дрони для 3-ї окремої штурмової бригади. До бюджету Мукачевської міської територіальної громади пропонується внести зміни шляхом перерозподілу бюджетних призначень між головними розпорядниками та за рахунок перерозподілу додатково спрямувати 10 мільйонів гривень на забезпечення військової частини А4638. Хоча з нас з місцевого самоврядування забрали ПДФО з 1 жовтня, але це не означає, що ми не маємо підтримувати наші збройні сили. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що треба знаходити баланс із утриманням інфраструктури і підтримкою наших захисників. Тому що в першу чергу на сьогоднішній день треба, щоб Україна була в майбутньому, і Україна була успішною. Для цього треба, щоб наші воїни були забезпечені, щоб ми спочатку перемогли. Також було внесено зміни до програми капітальних ремонтів об'єктів Мукачевської міської територіальної громади на 2023-2024 роки. А саме зміни стосуються зменшення обсягу фінансування на 2023 рік на 3 мільйони 750 тисяч. Загальний обсяг програми на 2023 рік становить 13 мільйонів 17 тисяч гривень. Нагадаємо, що минулого тижня місцеві обранці прийняли головний фінансовий документ громади – бюджет на 2024 рік. Він склав 1 мільярд 489,7 мільйонів гривень. Основними галузями фінансування стануть підтримка обороноздатності України, медицина, освіта та інші життєво важливі галузі.